Привіт, друзяки! Пакуночок. Не наркота, не переживайте. Ну, в якійсь мірі наркота. Давайте розкриємо. Так. Стемеський пфей. Наркота для різьбара. Дивися теж. Так, коротше, прийшли мені стемесочки пфей. Стемесочки пфей прийшли мені. Давно хотів, давно думав про такі стемески. Працювати таким інструментом. Ну, тут склалися такі обставини, що замовив, от вони і прийшли мені. Ну, перед історією невелико скажу, що взагалі мене наштовхнуло на пфейль і на цей інструмент. Ну, взагалі-то я давно чув про пфейль, навіть бувало працював приблизно такою стемескою. Просто аналогів такій стемесці на наших теренах просто немає. Треба було там вибирати такі, грубо кажучи, колодця. Просто колеги позичав і працював нею. Правда, прийшлося йому поставити курку і за роботу тої стамески. Ну то таке. Ну того вартувало, навіть не дві курки. Коротше, що? Недавно були, ми ж там обговорювали в групі в Фейсбуці. Була розмова про стамески, мене задали, мені там хлопака написав, якими стамесками виріжете і так далі. Ну, я сказав, різні в мене є стамески, але порадив звернути увагу на пфель, якщо є така можливість купити. Тим більше, судячи з цінової, судячи з цінника, стамески пфель і стамески стрий, вони практично в одному ціннику оголошені. Але це не до порівняння по якості і до підходу самого цієї, ну, виробника до виробництва цих стамесок. І я зайшов в інтернет, там подивився, мол, взагалі проблема знайти пфель. Хоча знаю, що є він, продають. Ну і тут почав більше глибше копати, виявляється, так, є, на Prom.ua можна знайти, і взагалі є сайт, я зараз кілька часів скажу про магазин, який торгує тими стамесками. От. Ну, я на нього наштовхнувся, там зідзвонилися, каже, є все, ну, то, що є, то, що вони пропонують на сайті, то і є в наявності. Тобто, в більшості своїх випадках. Ну, от там зідзвонилися, я порадив чуваку, чувак ніби там казав замовити. Ну, і сам більше зацікавився тим, тою всією історією. От. Тим більше, тут так склалися обставини, що стамески до мене самі прийшли. Пфель перед тим, ну, разом з Андрієм, яким я потім знімемо відео з ним спільно. От. І воно ще більше мене наштовхнуло, мов, спробувавши в реальності стамески пфель і ті ж самі стрей, то просто треба мати їх. Мається на увазі стамески пфей. Це стамески зроблені з думкою для ну, максимально полегшити роботу майстру. Тобто не, скажімо, інші виробники, які просто аби продати побільше там, і там, накакати на інших, на конкурентів і продати. Мол, наші кращі, це
Це таке. А ці реально, тим більше цей виробник працює вже з 1900 року, по-моєму, чи 1940-го. Ну, коротше, якісь там можете почитати історію і, ну, і проаналізувати. Цікава в них філософія, що вони роблять, як вони роблять. От. Так що на магазин, в якому я замовляв ці стамески, я зроблю посилання, буде під відео, там в коментарі може закріплю адрес і так далі. Єдиний момент, там в магазині зараз дуже обмежена кількість тих стамесок. Я там був довгий вибір, одне вибирав, потім міняв і так далі. Вибір був, тих нема в наявності, тих треба чекати. От. Вибрав з того, що є в наявності. І взагалі там такий момент, що можна замовити собі будь-яку стамеску з каталогу PFAIL, але там треба чекати, ну ясно, що одну стамеску ніхто не буде вести спеціально. Треба там їх кілька, щоб можливо збиватися в кучку, ну, робити якісь спільні такі замовлення. От. І там в середньому місяць часу їдуть стамески до України. От. Так як мене запевнили продавці. І ще звернуся, що, от, що мене стикнуло на стамески.com.ua. Так само вони типу, декларують себе офіційними представниками. Але також поспілкувавшись з менеджерами цієї площадки, вони просто їх не продають і пояснили, що стамески PFAIL в Україні не завозяться. От, тобто стамески.com.ua можна одразу відкинути цей сайт, цей варіант. Хоча там вони до сих пір висять ще на сайті, там і цінники, по-моєму, висять, да? Ну, але реально купити неможливо. І тим більше на сьогоднішній день, ну, там зайдете на сайт магазину, побачите цінники. Тобто там цінник на сьогоднішній день такий же самий практично, що і стрия. Стрийські стамески. Ну, я буду часто згадувати, можливо, стрийські, бо є кілька в мене стрийських стамесок, якими я працюю. І плюс ще до того, як там Адольф поплюжив PFAIL, тобто, тому, можливо, я буду зсилатися на них, хоча ну, він собі там дозволив порівнювати цей інструмент і так далі. Ну, тобто, мені, щоб стремитися до тої якості цього інструменту, то вони сказали, що це, принаймні, він сказав це, що стрий кращий, аніж PFAIL. Ну, я з цим не погоджуся. От таких кілька слів. Плюс, якщо, ну, такий варіант ще може бути, що якщо ви можете через мене це зробити, яким чином? Ну, тобто замовити стамески. Якщо назбирається якась певна кількість людей, можливо, там ще буде якась знижка по тих стамесках. От, назбирається певна кількість людей, ще сам якийсь придумаю собі замовлення. От, і ми би могли спільно замовити стамески, які необхідно тому чи іншому майстру. Чи той, можливо, хтось хоче попробувати вже ними різати. Дехто є просто люди, які ще не бачили тих стамесок вживу. Ну, це не є там, не знаю, джекпот, чи там взагалі машина, яка все ріжить сама і так далі. Це просто хороший якісний інструмент, який зроблений для того, аби майстер почував себе максимально комфортно і отримував задоволення не тільки від роботи, від того, як, не знаю, як стружка там падає, чи щось появляється в дереві, а ще й від того, наскільки от той, хто придумав цей різець, знаю, наскільки то коректно буде видно. Той, хто придумав цей різець, він просто думав про майстра і думав, аби це було максимально, щоб задоволення отримав майстер. Так, кажуть, можливо, теж можу погодитися, що отут, можливо, трошечки ріже в руку в деяких моментах. Ну, то буквально просто взяти наждачечку, це загострення отут, в цих місцях, просто збити все остальне, тут просто ідеально. Геометрія ідеальна, товщина підібрана, навіть ну, близько немає. Той, хто працює часто, ну, хто ріже, той розуміє, що таке блиск від стамески. Тобто це просто болять очі і так далі. Тобто це спеціально заматовано. Це думали для того, щоб не заполірувати, як псові, ой, ладно, не буду озвучувати.
так як полірують інші виробники, типу, мол, все, що блистить, то золото. А це просто ставка ставиться не на вигляд, а на функціонал. І тому це можна, ну, можливо, це технічні моменти, де вони вже просто, ну, це можна, це не є проблема, просто можна зладити навіть грані, якщо тиснути. Але вони, до речі, ну, грані це, ну, буде, по ходу роботи, можливо, буду якісь звертати увагу на якісь нюанси в своїх відео і там таке. От. Бачите, тут вже трошечки більш заокруглено. Це більш жорсткіше, але це трохи інша геометрія цього ручки. От. Коротше, отакі стамески, такі думки. Ну, я довольний, що в арсенал майстерні прийшли такі стамески. Будемо працювати в тому напрямку. Завдання взагалі поміняти весь арсенал на добротні, якісні стамески. У мене їх там дофігіще тих стамесок, які хороші. Коротше, я їх називаю всяким шмель, ну, як їх назвав? Шмельц, коротше, ті інструмент, що в мене там, грубо кажучи, там є всякі столярні, пластмасові, з пластмасовими ручками, там ще з якимись, коротше. Це не годиться, це все-таки, ну, грубо кажучи, це тим можна різати. Можна різати, що ви можете побачити в моїх відео. Я ними ріжу, я багато чого ними роблю. Різьби мається на увазі. Але коли ти попробуєш цей інструмент, то хочеться перейти на цей інструмент. Тим більше по ціні, до речі, якщо вернемося. По ціні зараз, так як євро максимально низько опущено, це ж оцінюється відносно євро. Їх везуть сюди з Європи, значить ціна в євро. І зараз євро на низькому курсу, так що і відповідно гривня, ну, менше гривні виходить за стамеску. Так що заходьте на сайт магазин, вибирайте, замовляйте, можливо, дещо є в наявності, то, що вам потрібно. Провірено, все працює, за добу прийшли стамески, зробив замовлення в обід, ввечері вони відправили, і от, ну, грубо кажучи, за добу прийшло з Одеси до Львова. Хочете, можете через мене це замовити. То висилайте мені пропозиції, свої побажання, будемо формувати такий там список. Ну, але це може зайняти трошки часу, там місяць-два, от, грубо кажучи, треба назбирати якусь певну кількість. По цінах зайдіть, подивіться, що я коштує. Ну, от і все. Але це все залежить, напевно, від курсу євро. Бо вони прив'язуються до євро. Відповідно, буде євро дорожче, відповідно, напевно, що там буде цінник також підніматися. Ну, що ще сказати? Попробуйте, як ріже. Ну, не знаю там. Що ще сказати? Ну, просто показати, як ріже. Різати, ну, це буде. От це теж не питання. Ну, взагалі, мені вже не дуже то подобається, це вже банально виглядає так, типу. Типу, от дивіться, як ріже, бо всім відомий персонаж там вже нарізав. Киянкою там чи там молотком лупив і сказав, що це погано, а це добре. Верніше, на біле казав чорне, на чорне казав біле. Ну, такі от стамески я. Тут такі були ласточин хвіст. От такі от стамесочки. Для маркіровки, що ви собі там, можливо, треба комусь це. От. Клюкар. Це напів клюкарзи. Да, це напів же клюкарзи рахуються. Такі. От така от стамеска. Ми тут оприділили, що, ну, я хочу ту бляшку поміняти на. От оприділи, що це 6/20. Ну, там різні ще є модифікації 5L20, це клюкарза, це напівклюкарза, і клюкарза 9A20, ну, тобто А, де буквочка. Ну, коротше, я думаю, що розбиратися. Якщо будуть якісь питання, можете задавати. Попробую відповісти, якщо не відповім, то, можливо, знімлю якісь відео по цьому. Коротше, тут багато чого інтересного. Напевно, у кожного має бути такий каталог. Ну, ще одне. Там піднімали питання,
Взагалі, що, типу, на що там можна, там, грубо кажучи, цвяхом різьбити, там, будь-чим іншим. Там можна всім. Ну, тобто, це більш актуально, ці от стамески більш актуальні це є для новачка. І це в першу чергу, можливо, мій такий вибір був, щоб просто своїм прикладом показати, що, бо, мол, от ти там ріжеш там якоюсь фігньою, грубо кажучи, і тобі нормально, на що ми маємо купляти пфель. Допустим, так. Я теж не схиляю вас до пфеля, але це хороший інструмент, який на сьогоднішній день доступний в наших краях. От це приклад. І, звичайно, можна загострити, напевно, цей цвях і різати. Але це може зробити тільки професіонал своєї справи. Багато хто хоче різати, а не робити інструмент. Я говорю зараз про початківців, які мріють чи фантазують щось там от в тому плані щось зробити. І в таких випадках приходить на допомогу максимально продуманий інструмент. Максимально продуманий. Не продуманий максимально, як продати його, втюхати чи ще щось, а продуманий інженерно. Тобто тут працювали інженери, дизайнери. Ну, тобто там, ну, я більш ніж впевнений. Просто я, ну, зараз, я не ідеалізую тих стамесок. Напевно, що є в світі кращі стамески. Але то, що на сьогоднішній день от воно доступно, от воно доступно. Кожен може зробити собі вибір, може взяти кусок залізяки і виклепати собі стамеску і казати, на що купляти можна зробити. Ви порахуйте, скільки ви часу затратите, щоб зробити ту стамеску. Чисто для інтересу я сам робив стамеску, ну не кував, правда. Ну не то, що для інтересу, а просто для потреби. Робив сам стамеску, переточував там столярник таке, є там і відео, розказував, ну не буду вертатися. Але це, ну, не діло. Якщо ти хочеш різати, то купи собі нормальний інструмент. По-перше, і не стидно не працювати, це, ну, працюють майстри, світові майстри працюють тим. Звісно, не знаю, чим працював Мікеланджело і Пінзель, але я думаю, вони працювали хорошим інструментом. Напевно, фель він теж не народився, напевно, просто з димка. Там, до речі, там якась, я щось раніше читав, там вони там якісь скальпеля там робили, ще щось. Там, у них там з металом дуже серйозна наука. Ну, що там казати? Я нічого не маю проти свого виробника. Нехай старий робить класні стамески, але нехай вони стремляються до того, щоб робити класні стамески, а не розказують на білий чорний, а чорний білим. Признайте, що це фель, хороший, класний інструмент, а ми будемо намагатися їх догнати і перегнати. І ми би, як різьбарі, вам в тому допомогли. Я звертаюся до виробників, до продавців. Але ви просто тупо кажете, що фель це ге. І типу зразу відкидаєте всі остальні намагання пояснити, що це не ге. Ну, таке. У принципі, все, що хотів сказати, напевно, так? Да? Що ще сказати? Ну, а, ще одне питання. Там говорили, що, мов, підробки роблять в Одесі. Там порівнювали. До речі, хто не знає, можете заходити в Facebook-групу. Також лишу посилання, там, здається, є під кожним відео, на групу в Фейсбуці різьблення і художня обробка дерева, теорія і практика. Така довга назва. От. Можете собі зайти, багато є там корисного, ми обговорюємо. І, ну, тобто зайти, ну, вступити в групу чи просто почитати, ну, рекомендую. І там піднімали думку, питання, що, мол, це, можливо, буде підробка. Ну, скажімо так. Якщо хтось навчився це якісно підробляти, блін, то молодець. Ну, це класно, ну, йому респект, але я не думаю, що він би тихенько, ну, напевно, на його місці я би якийсь клімо бив інше і продвигав якийсь свій бренд і казав, оце краще за пфель, да, ми тоді би порівняли, взяли б два пфеля, і типа, о, де, це краще, там, чи це не краще. Але це, ну, кажи, Андрій, старі. Фейлі. От ми маємо просто порівняти, то колись, де ти давно купляв. Так, от це стамеска. В якому ти році купляв їх? 17-й десь. Тобто це от куплена стамеска на якій платформі? Це з Британії. О, до речі, було досить накладно. До речі, це приїхала стамеска, оце. А ці от фейлі, це стамески, які приїхали з... З Лондона. Коротше, з Лондона. От. І ми порівнюємо ті, які приїхали з Одеси. Ну, тобто це ж, ну, ідентичні стамески. Навіть скажу більше, вони десь ми тоді якось порівнювали, дивилися, що вони вже кращі ці нові. Тобто там на якихось нюансах ми звертали увагу, що чимось вони кращі.
Ну, по різу ми вже тут трошечки пробували. Андрій раніше замовив. Да, ти ж різав до СТМС-очкою вже, типу клюкарзою, так? Так. Бо перед тим, як я замовив оці, Андрій замовив, що собі було таку СТМС-ку. В тому ж магазині в Одесі, так. Да. Купив собі таку СТМС-очку. Така клюкарзочка, теж прикольна. Я вже таку не замовляв, бо вже є тут майстерні, ладно. Покористуюся Андрієвою. А він моїми. Коротше, от. Ну, тобто це, от це старі з Британії прийшли, а це з Одеси. Ну, ручка, видно, що тут трошки вже затерта, а тут ще свіженька. Ну, але я не бачу, ну, це не є підробка, повірте мені на слово. А навіть якщо, ну, підробка, то... Та яка різниця? Якщо по ціні воно влаштовує по якості, то нехай буде. Ну, от так, в принципі. Ну... Знаю, що багато хто націлюється на цей інструмент, багато хто думає про цей інструмент. Так що, ну, від думок переходьте до дій, сміло замовляйте. Я більш ніж певний, що ви отримаєте більше, ніж очікуєте. Особливо тоді, коли ви взагалі не бачили ще тих стамесок. То можете просто повірити на слово, що це... Візьму ще ладно трошечки. Ну, геометрія тут просто шикарна. Нема тут що казати. Мені ще дуже цікаво було ласточин хвіст. Нема таких мастер-масочок. Дуже класно. Можливо, зроблю відео окремо, що чим кращий ласточин хвіст, чим не ласточин хвіст, це вже. Вже таке. Та всі ріжуть. Ну, в них там специфічна заточка йде. В них там трошечки прогнуто всередину. Тобто не прямий, а такий чуть. Ну, це робиться за допомогою спеціальних камнів і спеціального обладнання. На яке ми зробили такий анонс трошки. Буде ще огляд на заточний станок Тормек. Та? Тормек. І... Ще буде щось трошки цікавіше. Ну, в принципі, отак. Трошки ближче нумерацію, що, можливо, комусь треба. Ну, в чехлах. Ну, це, я більш ніж певний, що це ніяка не підробка. Можете... Якщо навчились ковати так інструмент, то якийсь сенс підробляти, якщо можна свій робити. Так що, я думаю, багато хто би хотів би навчитися так робити, ну, але це багатовікова історія. І як показує практика, бачите, інструмент вже говорить сам за себе, не треба його там додатково рекламувати, там, робити краш-тести, і зверніть увагу, немає ніяких колець, це особливо це, типа. Це ж такий фучик, відповідно, потужний. Побачимо, як він буде. Ну, але я більш ніж певний, що він так раз-два не розколиться. Хоча тут не ручка, ясно, що тут не горіхова. Колься тільки на суперударних. О, це на ударних. Це трошечки з іншої опери стамески, ну, ми пізніше зробимо відео по тому. Оце. І це навіть, вона ударна, але вона зручна в руках, ну, я не знаю. Коротше, ладно. От. І це от показує політика правильно. Вони там вже працюють там з 1900-х років. І просто правильну місію несуть. І відповідно ми сьогодні, от на сьогоднішній день, вже в якому віці, тішимося їхнім інструментом. Можу побажати, хотілося би побажати нашим виробникам робити інструмент кращий, а хоча б такий самий. До речі, ще також скажу кілька слів не тільки про стрий, який теж позиціонував себе кращим, а потім там пише на сайті аналог Пфеля, ну то таке. Можна купити просто залізку. Ну, дай залізку. То ще дешевше вийде. І зробити... От така от це. Пана Петра там теж робив огляд. Десь заточено тоді там робили. Цю клюкарзу заточував. Ти заточував клюкарзу, ні? Клюкарзу, ні.
Ну, це стамески пана Петра. Ну, вони взагалі дешево обходяться. Але їх треба трошки попрацювати, ручку зробити, заточити і так далі. Це теж хороший інструмент кований. Тут так, аналог, от він теж такий, от, ласточені хвости, так вони називаються, теж робить. Я от тут заточував, пробував, як заточується, цілком нормально і добре. Це такий, взагалі, бюджетний варіант, це є оцей варіант. Ну, заточка, виводення геометрії і ручка. Це вже вам вибирати. Або ви купляєте собі готовий бойовий інструмент, який може рішати ваші задачі. Так що, ще раз нагадаю, хочете, замовляєте в магазині, повторюся ще раз, який я лишу в описі до цього відео адрес. Хочете, пишіть мені, замовимо спільно. Можливо, будуть ще якісь бонуси, знижки і так далі. Ну, правда, почекати треба мінімум місяць. От така історія. Наговорив багато, але я думаю, корисної інформації. Є питання, задавайте. Будемо відповідати на питання. Все, не забуваємо ставити лайки. І зустрінемося. Вони тут фрезеровані, до речі. Вона фрезерована. Линкована, чисто назва. Знаєш, от вихід фрези. Фучок тяжко зробити колонку. На це, до речі, ти можеш використовувати, типу, як її... Жесткого блоку. Як протиблок наріж. До речі, остра стамеска, протиблоку дуже класно ріже. Якщо вона тупа, вона буде рвати. Ну, типу, ти правильні рухи ще там трошечки. Нагинати там. Оце вибрав, типу. Це добре робити якісь там... Десь в картини, типу, знаєш, який рельєфний, рельєф для оці. Це для тих. І теж маленький вигін жорсткий. Ну, так, теж. Такі самі, так? Угу. Ось зараз на дубі випробую. На тиму штуках. Угу. Це не піде, напевно. Якраз я застосуюся. Це який там 7? 7 F10. 7 F10. F. Ну, як це? Ну, це дещо да. Більше для таких об'ємних оце буде. Mm-hmm. У мене, в принципі, в мене є подібна, але то бляшка. Ну, це... Ну, бачиш, шкода, що тільки часто буде попадати в роботу оці і все, тоді, або кажучи. Зараз тільки можна їх користувати. Mm-hmm. Беленький капець, ще не відчув. Ці вже більш там для зачистки, це для грубих, а це от... Специфічно. Ти щось попакувати? Є нумерація на тих чи нема? Ні, нема. Я так порозкидав. Це ладно, вони тут ідентичні, де маленькі. Вони такі, де маленькі, трошки інакші. Ну, так, але вони тут. Та що їх чекати? Нема що чекати? Ні. Я вам зуткав досить вигрував ця штука. Да. Бачиш, ми тут витягнули грубизною сюди. Не ширина? Так, тобто, бачиш, наскільки. Ці всі моменти, тут теж видно. Ці всі моменти, це ж, блін. Ну, це інженери думають. Бачиш, хто це тут? Хто це тут? Знаєш, що вдома? Строчка, знаєш це? Ну, бачите.